15 територіальних громад Тернопільщини уже об'єдналися і підготували необхідні документи. Представники цих населених пунктів хочуть, щоб на сесії обласної ради депутати схвалили перспективний план формування територій громад Тернопільської області до 15 серпня. Тоді вони зможуть у новоутворених громадах провести вибори до місцевих рад, які відбудуться у жовтні. Про це голови сільських рад заявили на зібранні депутатів обласної ради і представників громад регіону. На сьогодні до перспективного плану внесено 50 громад. Об'єднані громади будуть мати переваги міст обласного значення, що позначиться на збільшенні надходжень до бюджету. Проект перспективного плану формування територій громад Тернопільської області заплановано розглянути на 4-му пленарному засіданні 52-ї сесії, яке відбудеться 30 червня.